Пані Валентина Зінченко – переселенка з Харкова. До Коростеня з донькою приїхала у серпні 2022 року. Цього дня прийшла отримати безкоштовні гарячі обіди від представників благодійного фонду «Caritas Space», які видаються на базі управління праці та соціального захисту населення. Скажіть, будь ласка, ви тут у родичів чи ні? Самостійно? Як потрапили до Коростеня? Ну, як потрапила? Була і в Києві, а потім знайшли людину, яка нас привітала, і ми тут оселилися. Там, звісно, залишилась квартира ваша? Залишилась. Ціла? Все добре? Ну, як? Все чорне. А, тобто поряд десь? Да. Перший день. Ще, да. Ще в 22-му році, у лютому місяці. Наскільки постраждала квартира? Вікна повилітали десь? Вікна не вилетіли, але все залило гарячою водою з опалення. Ага. Рядом п'ятиповерховий будинок, наполовину знесло. Ті, що виходили на ту сторону, там і вікна вилетіли, там повністю все розбито. От. А у нас за того, що зима, а 9-поверхівка, там полетіло отоплення і всі етажі залило гарячою водою. Звісно, ніхто ремонти не робить. Не можна, бо через дорогу опять прильот був. Так що, оце таке. Благодійний фонд «Caritas Space» в рамках проєкту соціальної кухні охоплює 4 області – Житомирську, Київську, Чернігівську та Черкаську. На безкоштовні гарячі обіди мають право виключно внутрішньо переміщені особи. 30 травня фонд привіз 305 обідів. Тетяна Горбенко з онучкою з числа ВПО. Приїхали з Донецької області і вже рік проживають у Коростені. Хто у вас там залишився в місті? Нема нікого. Нема нікого? Нема нікого. Чи активні там бойові дії ведуться у вас, обстріли? Ну, там прилітає, прильоти. Да. Що у вас там, квартира, будинок свій? Квартира у мене. Квартира? Ну, так, напівзруйнована. Напівзруйнована. Угу. Хтось приглядає там? Ні, всі повиїжджали. Ви тут працюєте? Так, я працюю, пішла працювати. Де ви працюєте? Ну, я працюю у баранці, пішла у баранці в аптеку. Вчишся в школі, десь в начальному закладі? Так. Хотинюки, десь красиві. Хотинюки. Як тобі тут взагалі навчатися? Добре. Як проживати? Є друзі вже у тебе? Так. Да. Подружилися? Так. Да. Як тобі взагалі наше місто? Цікаво, гарно. Да. Плануєте взагалі залишатися тут, якщо закінчиться війна, то залишитися чи все ж таки повертатися додому? Повертатися додому. Додому хочеться? Цього дня гарячий обід отримала і Світлана Гуполо, місто Куп'янськ. Ми тут жили до 91-го року і уїхали до радіації. Угу. А тепер повернулись, бо у нас тут трохи родня є. Трошки рідні є. Да. Куди ж нам їхати? Наш город, ми тут жили. А в Куп'янську хтось залишився у вас там з родичів? Ні. Ніхто? Ні. Там розбитий город. Розбитий. Да. Нічого вцілілого вашого не залишилося? Ну, є, ну, побита, криша побита, окна вставлені, криша накрита пленкою оцею. В комнатах повно стекла, всі ж окна побиті. Угу. Ну, таке. Поки плануєте тут у нас перебувати? Поки так, да, да. Ну а куди ж їхати? Перший раз отримуєте гарячі обіди? Так. Да. Перший раз? Так. Як взагалі вам зателефонували, як дізналися про ці гарячі обіди? Ми, звичайно, приїжджали прошлого в четвер, по-моєму, і підійшли, а кажуть, ну вас нема в списку, ну вже записали на цей день. Благодійний фонд «Caritas Space» планує щоп'ятниці видавати гарячі обіди внутрішньо переміщеним особам. Відповідна категорія має попередньо записатися на отримання гарячого обіду за адресою місто Коростень, вулиця Музейна, 5.